Наше саме головне завдання – зробити моніторинг, подивитися, які саме ділянки ми маємо зберегти, заповідні, заповісти тим. А ті, які ми можемо зробити стаціонарну рекреацію, або регульовану рекреацію, або господарську частину, саме головне, щоб це стало відчуттям необхідності як громади, так і ті, хто займається природозаповідним фондом, але саме головне завдання ми, як організатори туристичного бізнесу і взагалі туризму на Миколаївщині, то я думаю, в світі кожен так ставить завдання – вчити туризму. Тому що на ці території, які ми сьогодні пропонуємо, створюючи туристичну інфраструктуру, має приїхати турист підготовлений. Підготовлений, тобто він має сприймати. Культурний? Чи це значить більше? Не стоїть питання культурний. Людина має бути свідома того, куди він відправляється. Ми постійно говоримо за стабільність розвитку туризму, за території, за сталість. Sustainability – то є збалансована територія – економічна, соціальна, екологічна. Якщо ми на своїх територіях, тут, вдома, у себе в Миколаєві, в Одесі, в Києві, ми будемо формувати необхідність відвідування цих територій не тільки для того, щоб подивитися, поїсти, але й відчути, що є територія, яка може бавити, яка може надихати, тому що recreation, він так і перекладається, як відновлення, але не тільки тіла, але й душі. Я думаю, що з кожним роком це питання буде ставати все гостріше. І наше завдання, дякую, що ви сьогодні нас запросили, ми маємо готувати того туриста. От ви кажете дійсно правильно про виховання, так? Виховання саме як використовувати рекреаційні ресурси тих же самих природних територій. Скажімо, прикладом є, допустимо, проєкт, який минулого року війшов в топ-5 зелених шляхів України. Це проєкт, який називається «Ровером по гарду». Це молоді хлопці, велосипедисти, любителі велоспорту організували такий невеликий маршрут, його промаркували чисто для велосипедну трасу по всій території, 180 кілометрів вздовж Південного Бугу по території Національного природного парку Буський Гард. І цей об'єкт, цей маршрут, який вони зробили, він зацікавив дуже багато саме молоді, бо завданням цього маршруту є в першу чергу те, що цих молодих людей вчать, як проходити вздовж території заповідної, як перебувати на рекреаційних ділянках, що можна робити, що не можна робити, можна залишати сміття, чи його потрібно забрати.